заимка. Сім забрати. Їлі вирвало. Чуть на 7 гривень. Їлі прийшла, блядь. Огірок 7 на удачу. Такі 18 червоні тепличні, такі менші по 10. А тут на 9 просять за огірочок. Такі 25 червоні гірки. Якщо треба на який день, ми можемо нарізати. Дома є. Зрозумів. Є, кажуть, по 7 забрати. Місні. Середня капуста 5 гривень. Такі гарні баклажан 8 гривень. Одна бананка є. Така пекіночка 8 взять. Огірочок 8. Трохи огірок піднявся. 109 просто. Така черешкова селера. Була по 20, а вас по скільки? 18 гривень. 17 гривень. Да. Третій ряд від вагової. Третій ряд капуста центрійон 3 гривні. Така гарна молода, 9 забрати, третій ряд. І у вас є огірочок? Проданий. По 8 продали, так? Да? Так. О, нормально. Кабачок такі 5. А морква? Теж 5. Така червонокачана 8 гривень. Баклажан 8 гривень. Так? Ці вона в цьому ринку. Світна 8. Такі перчик 12, а такі 10. А що за сорт, не знаєте? Не до діла перегорчулася. Амфора 25 гривень, така гарна. Третій ряд. Редиску 8. Вчора казали, по 6 здавали. Ну давайте по 7 і ми з вами договоримось. А огірочок такі? 9. 9. Це молоденький. Такі 6,50. А дайкон? Дайкон 3,50. І є на третьому ряду така гарна голубцева. Це дійсності голубцева. Ну, вона йде і накажу ще раз, скільки раз говорю. Вона йде і квасити, і борщ варити, що хочете. Вона має тоненькі листочки. Голубцева плоска. Такі 20, такі 15. Помідорчик і огурчик. 10. І урчик 10. Просять, просять. Да. Багато, я зрозумів, зрозумів. Помідори трохи. Огірочок трохи піднявся в ціні. Це непогано, звичайно, людям, які вирощують. Ну, за 8, якщо все брати. Ну, зрозумів, бачите. Сьогодні здавали. Отам дядько здав по 8 гривень. Не? На третьому ряді такі є 28 чорних. І чуть-чуть мільші 22. Красиві, бачите, в таких ящичках. Красавість. Смачний помідорчик. Баклажан такий 6 гривень, а трохи світленький, так 4 гривні. Така сливочка 7 гривень. Такий перець 12, трошки менше.
8 середня, а такі маленькі 5. Отака молоденьку привезли. 7 забрати? 7 забрати. Третій ряд. 20 коробок. Ну десь, ну полтони нема чи два. Такий баклажан. 8 і такі 8. Така, бачите, червона качана. Така молодесенька. Непогана, хороша. Верхній просто листочку зібраний, 5 гривень хоче. Третій ряд. Ну, непогана. Молоденька копана ювеліра. Ну, ви ж бачите. Я бачу, я в курсі діла, я в курсі діла. У мене тут така самісінька євровізірована росте. Оце євровізірована. Я зрозумів. Поставлена сіміна, це лише. Я в курсі діла. 7 гривень хотіли, за 6 віддали. Ну, а що? Такий перчик 8. Така 6 на удачу. Може буде, знаєте, що 8. Трошки менше 5. А Голубцева? Голубцова по 4. На другому ряду від вагової є базилік. Бачу чимало, 50 гривень. Тільки такі зеленого нема, так? Ні, зеленого. Просять 4. Є. Хлопця гарні. І багато, бачите, баклажана. Від 7 до 4, так? Є різні, бачите. Свіженькі привезли, стоять собі, торгують і думають, здавайте, бо багато, бачу, очі здорово. Сьогодні щось навезли, багато, понеділок. Другий ряд, центуріон, 3 гривні. Така редька кавунка, 7 гривень. Ну це все просять. Огірочок 10, другий ряд. Вега 25-ка, 4,50. Це другий ряд. Такий гарний помідор, 20 гривень. Щоб забрати. І тут 7 гривень, другий ряд. Машини поки 5 десь побачив з пекіночкою. Така сливка 6, і диня на другому ряду 8. Така гарна. В ряду є окроп. 20 гривень на опц. І є петрушка теж рядом, 30 гривень на опц. Та сливочка 8 гривень. Трошки підвезли, ціна трошки приупала. Від 8 до 6 бачу. Чорна редиска 5 гривень. Редька, редька. Такий гарний гасвон, 9 гривень. Ну щось набігли, набігли і просмілилися. І тут гасвончик такий гарний, 8 гривень. Бачите, який він у розрізі. Добре і на закатку, і на томат, на що хочете. І їсти теж непоганий. Це другий ряд. Я зрозумів, другий ряд. Молода капуста 6 гривень на удачу. Непогано. По 6 гривень. Отака редька, кавунка, червона всередині. Другий ряд. Така 14, така більше 16. Каже сорт французький, забули як називається, 3,50, така ромашечка на отдачу. Другий ряд, пекінка 8 гривень, на уступки йдуть і такі сині баклажан. Гарненькі, 7 гривень, якщо багато брати, будемо уступити. Так я кажу. Другий ряд є мета морква, абака я так бачу. Абака. Да, помили, тому що грязно. 7 забрати? Так. 8 просять, 7 забрати. Ну її немає, не грязної, не якої. Я поки не бачив. Бачив там одна, по 5 була. Давайте за мною сядьте, зробимо. Дивіться, бо він зараз вас як йобне присадить. Сливочка така гарна. 8-й другий ряд і рядом є такий огірочок, теж 8 гривень. Ага, а я цього дядька знав. І тут отака є теж гарна, по 6. Що вам не нравиться? А? Та гарна, гарненька, дивіться, яка гарнесенька, молодесенька, да. По 6 гривень, ну ще йдуть на уступки. Ну, не слідає. Да, да, якщо все будете все, брати, все. Так, все, все. 30, це другий ряд. Другий ряд. 33 банани. Поняв. І перчик такий? 25. 25. І 10.
Вон 10. Поняв, менше 10. І укропчик? Укропчик 20. Буде брати, теж можна. І теж другий ряд. Редиска 5 гривень. Щоб забрати. Така 8, така по 5 гривень, другий ряд. І дайкон 7 гривень. Така цибуля, перо. 50 гривень, молоденька, хороша. Укропчик 30 і це теж 35. Корінь петрушки. Запишіть 25 лише, тому що у мене зараз не кондиції. Я зрозумів. А так новенькі, хороші, так? Зрозумів. А розмарин? Розмаринчик 15. 15. Чебрець, да, пучок. Пучок. Чебрець 10. Поняв, зрозумів. Базилік, що такі 50, да. Петрушка. Укропчик 20. 20 і петрушка? 25. 25. Угу. Зелень цибулі? 35. 35. 20. І 29. І 20 тут. І 20 там, то я підійду. Да. А такі 20. Ну так, да, вішні, тріснутий. А що немає самих корня? Я прийшов два ряда, його немає. А, значить, вигрібаю за соленя йдуть. Привіт, ага, привіт. Ясно. Немає, не можу сказати, куди жити. А що це таке у нас? 30. Айсберг такий, 30, бачите, як капуста, отакий айсберг, оце салат айсберг, а такі? Такий 40. 40, а як називається? Фріліс. Фріліс? Фріліс. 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 Кінза? Кінза 30. Базилік? Базилік 55. 55 і петрушка 30. 30. На вході, ну гарний, бачите, який айсберг красивий, красавець. Та й цей непоганий, хороший. Такий уїхав по 8, вже продали. А кабак не дають, 4,50 скажуть. Я зрозумів. Огірочок 9. На огірочок трохи піднялася ціна, а ось на кабачок 4,50, 3,50 вроді на удачу. А огірок виходить і по 8 на удачу. Ну це зрання, це зрання. От таке брокколі. По 12 можна, а це... Хочу 10, але ціна не знаю, яку будуть. А така по 12 просять, поки просять, а там треба дивитися. Ну непогано кажу. Це зразу на заїзд на вагову. З боку хлопець стоїть. Капуста 3 гривні. Капуста сьогодні трохи є, звичайно, але 3 гривні. Ціна така. Сливка 7 гривень. Молода морква, перший ряд від вагової. Така гарна, 9 гривень. Ну я поняв, зрозумів, це все проситься, я знаю. Вони всі знають, що ціни просяться, просяться. А скільки буде? Да. Ось за таку гарну, 10 просив і 10 віддав. Це перший ряд від вагової, ну він вже продав, він просто розрішив мені зняти, бо всі питають, скільки стоїть, я вам кажу, 10. І за 10 віддав. А трохи менше по 5, зараз покажу. Отаку хоче за 5, бачите. Тут я бачу ще друга машина, я підійду, спитаю ще там. Тоже є така непогана. Я б його казав, бо вже хочу сюди. Поняв, я зрозумів, 10 гривень він просить, але вже каже, щоб віддав, бо лишилися залишки. І хоче додому їхати, обратно грузитися і приїжджати сюди, да, і да, здавати. Ну беруть, бачу, в нього беруть 10 гривень, а він вже продає, там залежить по кількості і по кілограмах. Я маю в виду по тонажу, якщо більше беруть, вже договоряться з ним. Сільдірей сьогодні така ціна. Дві машини. Такий кабак, гітара 3,50. Це ви просите чи на удачу? Просите. На удачу 3. На удачу 3. Так. Кабака небагато, щоб сказав. Там бачу я ромашку і тут бачу тільки гітару. Це перший ряд від вагової. Перший ряд від весової. Є така непогана слов'яночка. Дуже красива. Наша 7 гривень. Бачите? Є. А де? Такий бурячок 4,50. Машина пішла на одруску, ставили тільки. Ну немає, щоб його було багато. Немає. Трафіруйте, там красивіше. Добре, добре, я тут просто як воно робиться. Бачите, є більші, менші, є по 4, є по 5. Це 30-ка і 40-ка. Да, я зрозумів. Так рудні пачки. Во. Такі сітки. Такі сітки. Пачка зав'язана, я розв'язувала. Це 40-ка. Ну, і 3 на удачу хочуть. Так. Да. А сорт не скажете? Ой, мускатний. Во, мускатний. Мускат де Прованс. Де Прованс, так. Де Прованс.
Це він переважно йде, він непоганий, солодкий всередині. Аж червоний прямо, як я кажу, непоганий. Смачний каші, ой, що хочете, навіть соки пийте. Ось така редька маргаланка 6 і це всередині червона кавунка, причому теж так само 7-6, так? Ясно, такий дядько, дивіться, бачите, знімає. Так хоче, каже, бабка там сидить вдома, а він оце продає, каже, хай баба подивиться. Так, по телевізору скажи, коли я. Так, да, перла, от така гарна, 8 гривень. І тут гарна на ряду, три види, я бачу, кавунка, да? Чи 4, це теж червона, три види, по 5 на удачу. Такі 8 гривень. Ще є Optin Queen, Голубцева, плоска, 3,50, перший ряд від вагової. Є от така на першому ряді, 5 хочуть за редиску. Сьогодні редиски десь 3-4 машини, то що я бачив. Ну трохи йде вас, ні? Беруть слабе, трошки взяти, потихеньку, так? Да? Медленно. Редисочка от така, оделечка. Тоже на першому ряду від вагової є така червонокачанна, 5 гривень. Є на ряду і 3,50, і 3,70, а тітки 3,20. Отака гарна, дуже красива. Це 2,20 і ота 4. Поняв. Це медуза, лежить вона дуже довго. Перший ряд отакого калібра всякого, не мокра, сухенька, кому треба, будь ласка, бо туди трохи далі є і дорогше, 3,50, я кажу, і є і дехто, три, ну гарну таку якусь, я не знаю, це теж непогана, ну кажу, вона лежить до квітня місяця. 7 гривень, перший ряд від вагової, така сливочка 7 гривень. Така жовта, 10. Це чиста репа. Репа, так? Да? Так. 10 гривень. 10 вона так, 9 іде. Поняв. Ну це ви просите, а там да, як да, скільки да, договоритись. Така і... Ну помаленьку йдуть, беруть. А це все, все що осталося. Да. Бачите, навіть таку репа, навіть не редька, а репа по-русски. Репа, це репа. Чиста репа. Це а переведи на українську. Рібка. О, рібка. О. Редька є, це рібка. Рібка, все. От розказують вам, бачите. Ні, кератина в два рази більше, ніж моркві. Ну, розуміло. Бачите, дядько все розкаже. На тертучку, а то не все редька да редька. Це рібка, не це репа, рібка, а рібка, да. На тертучку, на тер. То, що дід з бабкою, бабка там з внучкою, собачкою, поняв. Так, люди беруть, я кажу, як її потребляти. Ну, салатик на тертучку, на терте само собою. На тер, на тертку, пожарив на сковородці. Слухайте, це обалдіть. І ще й жарити можна. Да. Слухайте, бачите, вам ще й рецепти цибульки розказують. Цибульки піджарив. Ну, я поняв. Потім її на тер, правда, без олії, бо дуже жирнуся. Трошки з'їв і ситий, і довольний. Да. Ясно. От така вам реклама про рібку. А, це ж виходить. Пекіночку 7 гривень. Моркви почти що немає. 6,50 на ряду. Непогана, хороша така. Не мита, бачите, ще непогана. Це перший ряд від вагової. Це я знайшов таку гарну моркву. Дядько тільки фотографірує? Так, да, отака 9 гривень сливка на першому ряду від вагової. Знайомий голос. Під плитами такий асфончик, є ще по 5 гривень. Така ціна завинена 7 гривень, щоб взяти. Машини 4, ромашки. Це 3, щоб забрати. Дивіться, які гарні. І тут я прийшов, просто дядько сказав, такі крупненькі зняти. Дуже красиві. Гарбуз кашовий, 3 на отдачу. Да. От така його, навіть його така зелень, бачите. От така його зелень є. Ти казав по 50 такі, да? 30, бачите, 30 гривень. Поняв, все, я вже зняв. Шпінат 40 гривень. От такі гарні, по 15. У Вови. Да, можеш. Савоєчка. 15 гривень виростив, приїхав, щоб продати. О, як і продати, все, і щоб люди разом чистенько без а люди, поняв, а люди питаються, що він не знімає. Время зараз немає. Їсть зразу в ефір ділаю. Поняв. Якщо сьогодні буде, зробимо. Зрозуміли. Зрозуміли. А це потім 6. І є штудерт
кажуть, що 100 дир привезли. Скоріше всього, мабуть, Одеса. Такі 30, такі 35, а такі 40. Кому треба, будь ласка. Ну, я так думаю, це ще піде і на пір, а непогано. Слухай, по ціні? Переправляюся, цей 45, цей 50. Це ціна сьогодні така. Ну, я бачив, дорогі, більш дорогіші продають, якщо в рознь на цьому. Навіть по кілограму, там є щось 60 і 80, і дорогше. А це така ціна, хто у хлопця, що привіз нам. Бачите, ще хочу сказати, сьогодні багато помідора вже, сливки, асвона. Ціна, мабуть, буде трохи падати, кукурузи. Не бачив, що багато, але ціна така, як от п'ятерка, четверка. Огірок за 8 уїжджав, 7,50, 10 просять, 9 просять, залежить по якості. Кабачок 4,5 просять, 3,50, 3 уїжджає, теж залежить по якості. Капуста 3 гривні просять, різна, дуже багато є, звичайно. О, а це я вам показав просто сівок такий. І він є вже в нас. Кому треба, будь ласка. Будь ласка. Перше відео я закінчую. Друге покажу пізніше. Кому ще що треба, я тут знаходжуся в Копанях. Піду, подивлюся, покажу, розкажу.